Тарас Батенко, вам даємо слово, якраз режисери вас показують. Що особисто мені, на мій суб'єктивний погляд, здалося, якщо слухати усю промову Путіна, він намагається, чи йому вдасться, будемо сподіватися, навряд, якимось чином об'єднати усі країни, які не входять в так званий колективний захід, і десь роз'єднати, якусь створити таку штучне протистояння, що, мовляв, от є велика кількість країн, які не є там членами ЄС, які не є разом з Сполученими Штатами, і якимось чином їх підштовхнути до цього протистояння, попри те, що вони, вочевидь, ще зараз до цього не готові. Як ви гадаєте, чи вдасться йому в якійсь довготривалій перспективі зіткнути не лише себе протиставити Заходу та Сполученим Штатам, а інші країни? І ваші висновки з того, що ви почули, прочитали. Бюджет Російської Федерації дорівнює бюджету Каліфорнії. І про яке протиставлення і нову гегемонію президент Росії може говорити в контексті там однополярного чи двополярного, біполярного світу? Я думаю, що те, що сьогодні наговорив президент Путін, звичайно, там є певні відмінності між попередніми виступами. Я насамперед би порівнював з виступом 30 вересня, коли він оголошував анексію наших територій. Тоді він набагато жорсткіше висловився стосовно Заходу, стосовно колективного Заходу. Усі панегірики, всю злість висловлюючи на його адресу, сьогодні він вже розділяв. Захід цивілізований, захід культурний, який ціннісний, і захід, який скотився до, так би мовити, протистояння з Росією. Тому це вже така м'якість, яка прозвучала з його вуст. Ми в кулуарах обговорювали, чим вона могла бути спровокована. Я не виключаю того, що вона могла бути спровокована нещодавньою заявою президента Сі Цзіньпіня, глави КНР, який заявив про те, що нам треба домовлятися, нам треба йти на співпрацю, взаємовигідну співпрацю із Сполученими Штатами Америки, тому що світ не є мирний, і ті ризики, які є в світі, вони загрожують, протистояння, які є в світі, вони загрожують безпеці всього світу. І очевидно, що Росія, яка є сьогодні серйозно в фарватері Китаю, не тільки в сировинному фарватері, фінансовому фарватері, але такий фарватер з Китаєм може закінчити і анексією території самої Росії з боку Китаю. Це може бути в недалекій якійсь майбутньому, тому очевидно, що Путін, мабуть, задумався над, якщо це, звичайно, не було погоджено і проговорено раніше, над цими формулюваннями Сі Цзіньпіня, і пом'якшення клімату співпраці, економічної, торговельної співпраці з Сполученими Штатами Америки, це от той тиск додаткової колективного Заходу, який може отримати сьогодні президент Путін. І це прямо пропорційно буде тій публіці, до якої він звертається, тому що він розуміє, що він втрачає довіру. Напряму відповідь, а яка ціль? Цілі спеціальної воєнної операції росіяни не зрозумілі. Поясніть цілі. Підтримка Донбасу. Київ за 3 дні, знищені міста, знищена інфраструктура, велика частина, енергетична інфраструктура, потрощені, зруйновані не тільки міста, але й геноцид проти українського народу. Ніхто ніколи президенту Путіну і Російській Федерації не пробачить цього. І Путін це розуміє, тому очевидно, що цей діалог він намагається вибудувати, вирішити свою легітимність саме в Російській Федерації. А стосовно того, до кого він звертався, чим далі він при владі, тим він розуміє, що еліти російські починають сумніватися в його легітимності. І це не тільки в порівнянні з севиною його рук старечих. Так чи інакше, змінність влади, вона рано чи пізно наступить. Чи шляхом, даруйте мені, пророцтва Opus Dei, про які любить зараз цитувати в Російській Федерації, коли іспанський монах, звертаючись до в листі 64-го року, пророкував, що після смерті Єлизавети II, про яку ви щойно не показали, на другий рік помре Каудильо Росії, так? Тобто вождь Російської Федерації, і ця країна понуриться там в страшний морок і так далі. Ми, звичайно, не беремося там сперечатися з тими пророцтвами, там чи звичайно заводити в оману там глядачів чи інших, але дай Боже. Дай Боже, щоб не затягувати цей процес до зміни якоїсь іншої влади. Чим швидше, тим краще. І я вважаю, що еліти все більше задумуються про спадкоємця глави російської держави. Це питання на часі вже давно. І очевидно, що воно буде дуже актуальне найближчим часом. Я думаю, що колега поплутав прізвище Богдана з Арістовичем.
Так, тому що Богданов не говорив прізвище... про те, що завершиться війна. Та, і це, різні посади. Я різні це розумію посади. Абсолютно це віддаю собі. Друге, я думаю, що все-таки голова управління розвідки – це не висячий в повітрі орган. І точно не гідрометеоцентр України. А все-таки орган дуже поважний, який володіє великим зрізом інформації на силу того, що він обмінюється інформацією з аналогічними структурами тих держав коаліції, які сьогодні підтримують наші зусилля по обороноздатності і боротьбі з агресором. В тому числі Сполучені Штати Америки. Я так розумію, що останнім часом і з Ізраїлем у нас пішов обмін військовими даними, і не тільки військовими даними. Тому я ще раз собі дозволю пригадати, що саме Кирило Буданов, ще не будучи генералом, але начальником головного управління розвідки, в листопаді місяці звернув увагу на концентрацію військ Російської Федерації вздовж кордону і ймовірні засування агресії стосовно нашої держави, орієнтовно в січні, а на останніх зустрічах, які ми мали місце, в тому числі як лідери фракцій, дав пряму відповідь по напрямках ударів Росії, чого не чекало, багато хто чого не чекав. Тобто чіткі посили, які давала ГУР упродовж довшого часу, починаючи з липня місяця минулого року і до 24-23 лютого, до тих останніх нарад, які відбувалися в Офісі Президента. Тому я вважаю, що крім цього, ми не в компетенції там говорити, чим займається ГУР, безумовно, але повірте, що в тиловій частині і інформації достатньо великої він володіє. В тому числі ми, як Верховна Рада України, депутати, виділяючи кошти на Міністерство оборони, окремо прописуємо статтю на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На моїй пам'яті остання цифра це була 1,5 мільйона, і це не на зарплату військовослужбовців, плюс 1,5 мільйона гривень. Тому я вважаю, що це, що робить сьогодні головне управління розвідки, це все-таки велика робота, великий внесок. Інша справа, що самі Росії на болотах інформаційних звичайно дуже бояться цієї особи, постаті, їх дратує молодість цього чоловіка, я вважаю, що звичайно, що йому приписують можливо більше, ніж ми сьогодні можемо зробити. Наскільки більше колись ми самі це оцінимо, чи сам пан Буданов розкаже. Дякую. Тарас Батенко. Я тільки хочу, колега, сказати, що нам не треба звати, що Путін все-таки розвідник. І колишній голова ФСБ, перед тим, як він став прем'єр-міністром, а потім президентом Росії. Людина, яка фактично все життя пропрацювала в органах. І я думаю, що коли ми багато не бачимо, але те, що ми бачимо, це все проби його пера як розвідника. От ви ж назвали африканського лідера, це президент Гвінеї-Бісау. Я думаю, що нас небагато глядачів чули з України. Уявляєте, президент Гвінеї-Бісау, однієї з найменших країн в світі і країн в Африці, приїхав з величезною посередницькою функцією, просто такий собі чорний папа. Примирити, звівелити дві обережні. Ну я ж не всує просто. Примирити дві ворогуючі країни. Ну більше того, я звернув увагу, як голосувала Гвінея-Бісау на ці засідання Генеральної асамблеї ООН, яка визначалася в своїй резолюції стосовно територіальної цілісності держави. Вона підтримала територіальну цілісність держави. У мене точно напрошується бажання, я не хочу зараз ніякого міжнародного скандалу, звичайно, що це точно якась заготовка, домашня заготовка Російської Федерації, бо спершу президент Гвінеї-Бісау приїхав до Путіна, а потім раптом з'явився у Києві і сказав на дружніх засадах президенту Зеленського те, що Путін хоче мирного діалогу. Ну, якщо не буде діалогу, то буде що? І очевидно Африка, це щупання, та таких щупань, знаєте, Путіном на кожен день багато. Втекла Ксенія Собчак, отже це вже можливо якийсь конспіративний захід, як потенційний опозиціонер, який, бо Собчак, з родиною Собчак, важко повірити, щоб президент Путін, який виріс на сім'ї Собчаків, і Олександра Собчака, і Анатолія Собчака, який фактично дав йому квиток в політику, що він готовий був посадити Ксенію Собчак за якісь там дрібні махінації його комерційного директора. Я знаю тільки одне, що цьому чоловікові не можна вірити ні в чому. Що він не говорив? Він завжди бреше, бреше і ще раз бреше. І вся його сьогоднішня фантасмагорія з прес-конференції – це повна і суцільна брехня, починаючи від першого до останнього слова. Від те, що ми єдиний народ, і те, що громадянська війна, і закінчуючи застосуванням ядерної зброї.
нас чекає, звичайно, важкий період зими. Дай Боже, щоб вона була тепла для наших домівок. Дай Боже, щоб ми мали максимально мало втрат на фронті. Сподіваємося, що міжнародна підтримка наших партнерів не буде меншою, тому що ціна дири в бюджеті величезна – 38 мільярдів доларів. І це соціальні всі виплати, це зарплати нашим громадянам. Тому, безумовно, що 2023 рік буде надзвичайно складний, але я сподіваюся, що наша внутрішня консолідація буде настільки велика, яка зможе нам вистояти і перемогти.